Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. 20 добровольців з Тернопільщини нагороджують орденом «Лицарський хрест добровольців» в обласному драмтеатрі. Більше 300 тернополян побували в інтерактивному мобільному навчальному центрі, який відкрили до Дня молоді в парку Шевченка. Всеукраїнський чемпіонат з риболовлі «Тандем» стартував у Тернополі. У ці хвилини в Тернопільському обласному драмтеатрі відбувається церемонія вшанування добровольців «Лицарський хрест добровольця Тернопільщини». Організатори заходу – Всеукраїнська громадська організація «Лицарський хрест». Захід розпочався о 18-й годині. Там зараз перебуває моя колега Анжела Шова. Вона з нами на зв'язку. Нагородження добровольців Тернопільщини у ці хвилини ще триває. Власне, саму церемонію мали розпочати о 18-й годині, але затримали на півгодини. Попередньо представник оргкомітету Катерина Пономаренко повідомила, що мають нагородити 20 добровольців. З них 5 посмертно. На цю хвилину я можу сказати, що церемонію нагородження розпочали з вшанування добровольців, які, на жаль, уже загинули. Це Орест Квач, Андрій Юркевич та Віктор Стефанович. Народні нагороди отримали їхні рідні. Про кожного з добровольців зняли коротке біографічне відео, яке, власне, і демонструють на екрані, облаштованому на сцені театру. Це все, що я можу повідомити на цю хвилину. Напередодні ми поспілкувалися з режисером заходу Оксаною Тунік-Фриз. Добрий вечір, Тернопільщина. Захід був започаткований в Чернігові. Вшанування добровольців відбувалося вперше там. Сам орден розроблений, до речі, вашим земляком, тернополянином Іваном Солдаком. Також захід відбувався вже у Львові, на Луганщині, планується в Полтаві в вересні, в Києві в грудні. Сьогодні ми в Тернополі. Всеукраїнська громадська організація «Лицарський хрест» створена у 2016 році, щоб проводити заходи для відзначення добровольців, каже Оксана Тунік-Фриз. Більше 300 осіб побували сьогодні в інтерактивному мобільному навчальному центрі, який відкрили до Дня молоді в парку Шевченка Тернополя, повідомила координатор заходу Наталя Павлюк. За її словами, це програма для дітей, яка діє за підтримки Міністерства молоді і спорту України. Яка її мета? Дивіться у сюжеті. Цей автобус і є мобільний освітній центр, який приїхав до Тернополя з Польщі. Він почав працювати о 14-й годині. Навчають відвідувачів 5 тренерів з Польщі. Тут навчатимуть десь і молодь, і дітей. Різноманітним показувати, ну, для дітей це будуть показувати, що наука – це цікаво, десь різноманітних дослідів, верніше, завдяки механічним всяким виробам, щоб діти могли десь подивитися, зацікавитися наукою. Але для молоді, знову ж таки, тут будуть розказувати про написання проєктів, де можна отримати гранти від країн Європейського Союзу для молоді, для молодіжних громадських організацій. Це куточок віртуальної реальності. Одягаєте 3D-окуляри, є дві кімнати. В тих двох кімнатах є набір карточок з кодами. В одній першій кімнаті є 3 карточки, в другій є 2 карточки. Їх знаходите, після цього повертаєтеся в першу кімнату і для того, щоб відкрити двері, ці коди потрібно ввести. Тернополянка Оксана Пишманцева випробовує віртуальну реальність. Я думаю, це цікаво для діток, можливо, років 8-10. Тренер Малгожата Возняк розповідає, як працювати з роботами. Діти прописують код для того, щоб робот міг рухатися по якійсь трасі. І вона є різних кольорів, і після цього можна побачити, що робот іде і їде своєю запрограмованою трасою, яку створили діти. 11-річний Максим Костогриз складає дорогу для робота. Тут в цілому він записує.
записує всі команди, загрузити всі кроки, які вона має зробити. Воно, по ідеї, має доїхати сюди. Мобільний освітній центр працював сьогодні до 18-ї години. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Мобільний навчальний центр працюватиме завтра з 11 до 15 години. Він вперше у Тернополі, торік побував у Львові. Заняття в ньому безкоштовні. 10-й ювілейний всеукраїнський чемпіонат з риболовлі «Тандем» відбувається у Тернополі поблизу водної арени. У ньому беруть участь 42 рибалки. Організатор змагань – Тернопільська обласна федерація риболовного спорту, повідомив суддя Руслан Грицина. 21 команда по двоє учасників змагаються у трьох зонах А, Б, С. За умовами чемпіонату протягом 5 годин безперервної ловлі слід піймати найбільше риби. Андрій Потурняк з Тернополя змагається у зоні А, рибалить 7 років. Рибка є, рибка покльовує. Всі команди, скажімо, з нулями нікого не буде. Так орієнтовно, думаю, десь поза кілограм. Тож ближче до зваження буде видно. Біла риба, плотва, підлячок. Два підлящик, устірка, от такого плану риб. Євген Морозов приїхав з Дніпра. Рибалить у зоні Б в парі з товаришем. На чемпіонат приїхали за два дні до початку. Провели два тренування, познайомилися з водою мою, подивилися, яка ловиться риба, на які вона насадки клює, на яких дистанціях. Цікаво ще те, що ми виступаємо у двійках. Ми виступаємо зі своїм напарником Сергієм Гуровим, теж з Дніпра. Команда наша має назву «Флагман Дніпро». Можна допомогти одне одному в процесі риболовлі. Для Володимира Лісовського з міста Курахове Донецької області це 10-й чемпіонат з риболовлі. Розказує та показує, як ловити рибу. Нацепив на гачок наживку, годівничку. Забив корм, забросив. Зараз попаде на дно. Зведемо удочку, так сказати, в бойове положення і зловимо рибу. Щоб добре клювало, треба дуже точно кидати в одне місце. Кормить, рибка прийде і клюне. За цей час 5 риб. Ну, це по зоні непогано. Там, де я ловлю, це непогано. Головний суддя Віталій Рюмін розповів, як визначатимуть переможців чемпіонату. Переможець буде визначений за результатами другого дня. Результати – це найбільша вага зловленої риби в другий день. Але переможці йдуть по зонах. Є три зони. Перша, друга, третя зона. І в кожній зоні будуть по три переможця. Перше, друге, третє місце. Так, щоб дуже велика кількість спортсменів отримали якісь призи цінні. І є також спеціальні призи. Є приз за саму найбільшу рибу, є приз за саму найменшу рибу. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Переможців чемпіонату з риболовлі визначать завтра, повідомив головний суддя Віталій Рюмін. До Тернополя приїхав лідер політичної партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. Він представив свою команду на Тернопільщині. Зустріч відбулася на набережні Ставу. Як це було – далі в репортажі. На набережній Тернопільського Ставу розмістили сцену з плакатами партії «Європейська солідарність». О 19-й годині тут виступав діджей Кей. Після цього співав гурт «Тріода». О 20:30 лідер Європейської солідарності Петро Порошенко представив свою команду і кандидатів у народні депутати на виборчих округах Тернопільщини. Це екс-голова облдержадміністрації Степан Барна, народні депутати Тарас Юрик і Олег Барна. Ще один кандидат, президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чоботар, на зустрічі не був. Петро Порошенко розповів про перші кроки, які його команда планує зробити в парламенті. Європейський і євроатлантичний курс для нас не просто гасло. Коли пододіли і забули. Це головне, для чого ми всі об'єдналися в партію «Європейська солідарність». Перше – це є завершення війни. Але завершення не на умовах капітуляції, як хочуть діюча влада, а завершення на умовах звільнення української землі, завершення на умовах відновлення суверенітету і територіальної цілісності, на умовах національних інтересів України.
введення миротворців Організації Об'єднаних Націй на всю окуповану територію. Україна має вступити в НАТО. Іншої альтернативи немає. Отримати ПДЧ, план дій щодо членства в НАТО, ми розраховуємо в 2023 році. Зустріч тривала понад годину. На неї прийшли 2000 осіб, повідомила прес-секретарка обласного штабу Європейської солідарності Мар'яна Юрик. Поліцейські питання про кількість осіб не коментували. Ми не можемо бути байдужим до того, що відбувається. У нас все болить. Підтримуємо Європейську солідарність, чую спільну відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми в цьому готелі відпочиваємо. Приїхали з Києва подивитися Тернополь, випадково побачили, що відбувається. Ми прийшли послухати. Правильно говорять. Ми за ЄС, правильно говорить, треба допомагати. Саме перше треба Україні! Героям слава. Треба перше дивитися, що в кожному місці та все вирішувати, а потім йти вже на центр. Координаторка руху «Чесно» в Тернополі Юлія Ковальчук так аналізує програму партії «Європейська солідарність». Найбільше в своїй програмі приділяє партія увазі обороні і війни, проте там немає чітких і досяжних кроків, і ми, читаючи програму, не розуміємо, як вони планують це втілювати. Також в програмі партії ми нічого не бачимо, що стосується виборів і виборчої системи. Це значить, що перед виборами 2014 року і Петро Порошенко, і його партія обіцяли виборчу систему за відкритими списками. В програмі Порошенка на президентських виборів йшлося про запровадження виборчої системи з відкритими списками, проте вже в програмі партії «Європейська солідарність» нічого немає про це. Також партія нічого не пропонує, що стосується антикорупції. Ми не бачимо, хоча б Петро Порошенко перед президентськими виборами теж зазначав кроки, які він планує зробити в антикорупційній сфері. В програмі ж цього немає. Також не йдеться про аграрну політику та землю та житлово-комунальну політику. Після зустрічі на сцені виступав гурт «От Вінта». За словами координаторки спостереження громадянської мережі «Опора» Ольги Галушки, на заході були їхні спостерігачі. Порушень передвиборчої агітації вони не зафіксували. Позачергові вибори до Верховної Ради мають відбутися 21 липня. Центрвиборчком зареєструвала політичну партію «Європейська солідарність» 19 червня. «Європейська солідарність» – це колишня партія «Солідарність», зареєстрована у 2000 році. З 2014 до 24 травня 2019 року називалась «Блок Петра Порошенка «Солідарність». 24 травня 2019 року змінила назву на «Європейська солідарність». Соломія Струс, Василь Панчук, новини. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Переглядайте наші матеріали на сторінці у Facebook «UA Тернопіль». Також заходьте на наш сайт. На все добре!